Вітчизняне МЗС попередило українців про небезпечність поїздок до Тунісу. Відповідну заяву опублікували на сайті відомства. У міністерстві рекомендували зважати на ризики, наявні в цій країні, через підвищений рівень терористичної загрози. У МЗС додали, негативний вплив на ситуацію в Тунісі також мають збройний конфлікт в сусідній Лівії і складна внутрішньополітична ситуація в Алжирі. А в разі загрози безпеці і життю громадянам України слід звертатися до українського посольства в Тунісі.